Вітаємо всіх глядачів нашого каналу. Редакція новин телебачення «Поділля Центр» вибрала для вас лише найголовніше з усього, що принесла Хмельниччині п'ятниця, 10 червня. Отже, розпочнемо. Земля для учасників АТО – реальність чи недосяжна мрія? На земельні ділянки Лісогринівецької об'єднаної громади претендують більше 30 атовців, а от необхідні документи для цього зникли. Обережно – небезпечна хвороба. В області немає ліків на порятунок від ботулізму. Спортивні новини. У Кам'янці-Подільському вперше відбувся Кубок України з традиційного карате у командних поєдинках. Земля для учасників АТО – реальність чи недосяжна мрія? На земельні ділянки Лісогринівецької об'єднаної громади претендує більше 30 атовців. Кажуть, відповідні заяви подавали ще минулого року, проте після виборів виявилося, документи зникли. Кудись випарувалися й протоколи засідань сесій депутатів сільради попереднього скликання. Поки загадкове зникнення паперів розслідує поліція Хмельницького району, нинішні народні обранці мусять міскувати, де взяти землю для бійців. Лісові Гринівці – всього 7 кілометрів від Хмельницького. Ласий шматок землі, на якій завжди знаходиться чимало охочих. А після початку конфлікту на Донбасі претендентів на земельні ділянки біля обласного центру ще побільшало, бо до них додалися атовці. У Лісогринівецькій громаді їх 36, серед них і родичі двох загиблих бійців. От тільки виявилося, реалізувати своє законне право ці громадяни не можуть. Неоднократно були написані заяви на Лісогринівецьку сільську раду, зараз територіальна об'єднана громада, в тому про виділені під забудову 10 сотих землі. Де ті заяви поділися, де книги реєстрації, де обліковувалася система, передача документів строгої звітності, як доповідає сільська Лісогринівецька територіальна громада, ніхто про це не знає. У цей день на засідання сесії атовці прийшли подати заяви при телекамерах, щоб папери раптом знов не зникли. Це заяви на Лісові Гринівці, на об'єднану територіальну громаду про виділення земельної ділянки під забудову. Правозахисник Таїса Антонова жартує. У Лісових Гринівцях багато років тому оселився полтергейст. Сесії при папєрєдніках відбувалися за зачиненими дверима, а протоколи засідань загадково випаровувалися. Натомість за своєї каденції чимало депутатів сільради самі стали землевласниками. Це депутатський корпус попереднього скликання і їхні родини. Тобто у власності найбільше землі саме у цих людей. Щоб знайти ділянки для атовців, треба розібратися, чи завжди на законних засадах роздавали землю раніше. Після виборів вже нинішні обранці про зникнення протоколів сесій ще взимку заявили у поліцію. Утім, відтоді винних так і не знайшли. Ми створили комісію, провели інвентаризацію, переписали повністю всі документи, які є, але з 41 сесії Лісогринівецької ради у нас в наявності є 5 чи 6 протоколів. За скільки років? Ну, за 5 років каденції, 6-го скликання ради. Немає всього того, всіх тих протоколів засідань, всіх тих рішень і всіх тих проєктів відведень, на підставі яких були вчинені дії по наданню і приватизації. Немає, тобто, немає документів, щоб визначити, що вони з порушеннями, чи вони підроблені, треба мати факт. Цього документу, цих документів нема. Тут півсела знає, що секретар в себе на подвір'ї, книжки реєстрації, дочка на табуреці переписувала, це нікому не секрет, я вже це рік чую. Серед теперішніх депутатів Лісогринівецької сільради є обранці з досвідом, які гіпотетично могли б пролити світло на проблему. Серед них, наприклад, і Олександр Собко. Утім, чоловік від коментарів відмовився. Поспілкуватись з попереднім сільським головою Василем Лежанським нам не вдалося. Але пані з-за паркану його будинку пообіцяла, раптом що випустить до нас собаку. А це маєток попереднього голови Лісогринівецької сільради Василя Лежанського. Але щойно нам повідомили, господаря нема дома, бо він, мовляв, у відрядженні. Ну то ви слухаєте до нього, слухайте. Я зараз пущу, слухайте, де ти? У межах Лісових Гринівців землі вже не лишилося, каже нинішній сільський голова Віталій Гралюк. А от за межами є в оренді у сільгосп виробників. Єдиний шлях – це розривати закон в судовому порядку, розривати з якихось незрозумілих підстав договори оренди, видавати людям.
Питання ще стоїть в тому, що коли дивишся на публічну кадастрову карту, там не всі ділянки значаться за кадастровим номером. І от людей склалось враження, якщо там ще якась власність, то вже її можна людям віддати іншим. Отож, звернення від атовців зареєстрували. А на запитання, де і як знайти землю, досі ніхто дати відповіді не може. За земельними перипетіями будемо стежити і надалі. Світлана Русіна, Віктор Кривий. З лісових Гринівців для інформаційного випуску. Депутати тієї ж Лісогринівецької сільської ради відмовилися перейменовувати вулицю Радянську. Про це повідомив незалежний громадський портал, який зазначив, обранці, виконуючи вимогу закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, на 7-й сесії прийняли рішення про перейменування ряду вулиць та провулків у селах Терешівці, Редвинці та Печеські. Проте виконувати закон вирішили вибірково, оскільки вулицю Радянську на прохання одного із депутатів вирішили не перейменовувати. У пацієнта Хмельницької інфекційної лікарні діагностували ботулізм. Медики встигли ввести чоловікові сироватку від цієї недуги. Однак ця доза була останньою в області. Чиновники ж запевняють, відсутність спеціальних ліків та вакцин – проблема не тільки Хмельниччини, а й держави. Загалом подробиці знає Тетяна Присикар. Річ про… така його була. Стала така розговорна річ. І що ще? Хріпота глазить. В общем, слюна оттуда йде, а туди не можу її глазнути. Зараз як себе почуваєте? А зараз нормально. Так описує симптоми хвороби пан Сергій із Красилівського району. Чоловік опинився на лікарняному ліжку після вживання домашньої консервації. Спочатку його намагалися лікувати у районній лікарні. Проте там не було спеціальної сироватки від ботулізму. Вона, до слова, єдиний засіб, здатний врятувати від небезпечної хвороби. Тож Сергія направили до обласного центру. Захворів він 2 числа, це в Красилові, там був ЦРЛ, сиворотка не вводилась, тому що її не було доставлено сюди. У нас він отримав ботуліновий антитоксин, це в повному обсязі. Ну, зараз вже лікарня виколола весь, що в нас вже, виходить, немає його. Таке. По стану, то, виходить, йому трошки краще. Та чим лікувати інших хворих у таких випадках, достеменно невідомо. Як запевняє головний медик області, при діагностуванні ботулізму сироватку для подолян позичать в іншому регіоні. Коли ж насправді всі спеціальні препарати таки з'являться в українських лікарнях, питання відкрите. За інформацією вже столичних чиновників, ліки, сироватки та вакцини для щеплень можуть надійти до медзакладів вже у липні-серпні. Утім, це вже не перша дата, яку називають у профільному міністерстві. Зараз з міністерством опрацьовується якнайшвидше процедура реєстрації і вакцин, і сироваток. Всі ми налаштовані на те, щоб якнайшвидше, без бюрократичних проволочок, провести процедуру реєстрації, з тим, щоб виробники мали можливість завести вакцини і сироватки в Україну, з тим, щоб ми могли теж максимально оперативно розподілити їх регіонами нашої держави. Будемо розраховувати на те, що це відбудеться найближчим часом. Давайте з огляду на те, що я не хотів би зараз помилитися в тижнях, я обмежуся такою дипломатичною відповіддю. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. На межі Хмельницької та Чернівецької областей встановили 2 карантинні пости. Діють вони в Кам'янець-Подільському районі. А саме в селі Жванець на трасі Житомир-Чернівці перед мостом через Дністер, а інший – на паромній переправі у селі Устя. Такі заходи спрямовані на недопущення ввозу на територію Хмельницької області інфікованої свинини. Аже днями в одному із фермерських господарств Чернівеччини зафіксували випадок зараження тварин африканською чумою. Зупиняється транспорт, оглядається вантаж, що там перевозиться, перевіряються супровідні документи. Якщо вони є в наявності, є походження, воно не йде із тієї зони, де виявлена африканська чума, то відповідно вантаж пропускається. Якщо є якісь підозри або немає документів, наша поліція зв'язується із Чернівецькою, і цей вантаж вертаємо назад. На початку травня аналогічне захворювання свиней виявили і на Хмельниччині, в селі Гірчична, що на Дунаєвеччині. Вже місяць у 3-кілометровій зоні навколо населеного пункту карантин. І триватиме він до кінця червня. В
Тварини на сьогоднішній день в селі Гірчична знищені. В захисній зоні трьохкілометрові тварини також здані на забій. Тварини відсутні, відповідно проведені подвірні обходи комісійні по селах, які знаходили, три села, які входили в захисну зону, це Іванківці, Слобідка Гірчичанська і Дем'янківці. І в цих селах на сьогоднішній день вже відсутні свинопоголів'я. Нових випадків захворювання чи загибелі свиней із підозрою на африканську чуму на території області протягом цього часу не виявлялося. Про які ще події п'ятниці 10 червня нам сьогодні варто згадати. Дивимося далі. Майбутнє професійної освіти. В області вирішують, за які гроші функціонуватимуть професійно-технічні ліцеї. Спортивні новини. У Кам'янці-Подільському вперше відбувся Кубок України з традиційного карате у командних поєдинках. Експерти прогнозують українцям ріст цін на продукти та пальне. На думку спеціалістів інформаційно-аналітичного центру «Forest Club Україна», найсуттєвіший стрибок цін очікують восени. Головна причина – вплив підвищення регульованих тарифів на комунальні послуги. Заклади профтехосвіти не скорочуватимуть, а навпаки розвиватимуть. У цьому запевняють у Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Додають, нині на державному і регіональних рівнях узгоджують шляхи фінансування профліцеїв, аби не скидати це на місцеві бюджети. Нагадаю, від початку року 16 із 28 профтехзакладів Хмельниччини держава зобов'язала фінансувати з обласної скарбниці. А розташовані у Хмельницькому та містах обласного значення мають утримуватися за рахунок міських бюджетів. І це при тому, що всі ліцеї досі перебувають у державній, а не в комунальній власності. Тему продовжує Світлана Золота. 2017 року, як було зазначено міністром освіти Лілією Гриневич, буде змінено механізм, планується змінити механізм фінансування закладів професійно-технічної освіти. Ми багато говорили про багатоканальне фінансування і сьогодні визначились три напрямки цього фінансування. І перше джерело фінансування – держбюджет. Однак державна підтримка підготовки робітничих кадрів стосуватиметься лише кількох так званих екстериторіально затребуваних професій. Їх мають самостійно визначити у регіонах. До прикладу, для швейної галузі. Тобто дитина отримала професію там майстра по пошиву одягу і може працевлаштовуватися на території України. Воно не прив'язано конкретно до регіону. Це професії пов'язані із забезпеченням функціонування будівель, наприклад, сантехніки. І, звичайно, так як Україна все ж таки це аграрна держава, і тому пріоритети ставляться на підготовку спеціалістів для аграрної галузі. Наступний напрямок фінансування – місцеві бюджети. Це те, над чим зараз працюємо ми тут в регіонах, це визначення потреби в робітничих кадрів для регіонального ринку праці. На замовлення місцевих підприємців, підприємств, які функціонують на теренах нашої області. Якщо говорити про те, який це бюджет, чи обласний, чи знову ж таки місто обласного значення, чи обласного центру, зараз йдуть різні, ну скажімо, перемовини, вивчення ситуації, і мова йде, надають перевагу, що все ж таки це буде обласний бюджет. І як вирішимо, будемо бачити. Окрім того, планують, що до фінансування профтехосвіти долучаться і самі замовники робітничих кадрів, великі підприємства і корпорації. Ось такі потужні замовники робітничих кадрів, як, наприклад, «Укрзалізниця». В Україні є 7 таких, скажімо, закладів, і тому в повній мірі «Укрзалізниця» може фінансувати підготовку таких спеціалістів, якщо вони для неї потрібні. Підготовка, наприклад, тих самих шахтерів, знову ж таки, підготовка для нафтової промисловості, тобто потужні корпорації, які можуть забезпечити фінансування майбутніх робітників, які навчаються в закладах профтехосвіти. Однак такі зміни механізму фінансування профтехзакладів, скоріш за все, втілюватимуть з наступного року, а до кінця 2016-го роботу профліцеїв мають забезпечити місцеві бюджети. Народний спів, танці та ремесла. У обласному центрі вперше стартував міжнародний етнофестиваль «Ладовиці». Його започаткував одноіменний фольклорний гурт із Хмельницького на чолі з керівницею Іриною Телюх.
Впродовж 3 днів хмельничани та гості міста зможуть відвідати концерти фольклорних та рок-гуртів просто на вулиці. Від Хмельницького виступатиме «Чумацький шлях». Також усі бажаючі зможуть відвідати майстер-класи з гончарства, витинанки, соломоплетіння, а ще спробувати навчитися традиційних танців Польщі, Білорусі та України. Організатори фестивалю продумали і програму для найменших. На них чекають вікторини від бібліотек міста, дитячі народні ігри та забави. Загалом участь в етнофестивалі беруть участь колективи з Грузії, Польщі, Білорусі та України. А в суботу в обласному центрі відбудеться ще один фестиваль. Він об'єднає виконавців бі-боїв та бітбоксерів і поціновувачів хіп-хоп-культури з різних куточків України. Протягом дня просто небо у скейт-парку біля Палацу творчості дітей та юнацтва за звання найкращого змагатимуться різні категорії учасників. Фестиваль хіп-хоп-культури «Джемчик 6.0» проводиться вшосте в місті Хмельницькому. Хіп-хоп-культурі виділяють такі 5 основних елементів. Це брейкінг, який включає в себе усі форми вуличного танцю, це хіп-хоп, сам брейкданс, папінг, хаос і локінг. Тобто у нас буде тільки брейкінг, хіп-хоп і папінг. Це будуть батли з цих напрямків, а також наступний елемент хіп-хоп-культури – це графіті. Ми також його будемо відкривати, тобто будуть райтери, які будуть малювати свої малюнки. Також вони запрошені з усієї України. Заплановані серія майстер-класів від суддів даного фестивалю, яких ми запрошуємо. Вхід вільний. Перший кубок України з традиційного карате в командних поєдинках приймав Кам'янець-Подільський. Дебютні змагання зібрали близько сотні каратистів з 9 областей України. Переможці визначали в 5 вікових групах. Про особливості проведення кубку та його результати інформує Ярослава Антошевська. В найменшій категорії 10-11 років наші дві команди билися в фіналі, відповідно, перше і друге місце за хмельничанами. 12-13 років – перше, третє місце за хмельничанами. 14-15, 16-17 – наші команди посіли друге місце. І в дорослій категорії хмельничани стали володарями кубку. Перший кубок України з традиційного карате в командних поєдинках відбувався за коловою системою. Після поразки каратист не вибував зі змагань, а продовжував бої. Таким чином на татамі він виходив від 5 до 7 разів. А це, за словами тренерів, і гарна практика, і залікові бали для команди. Якщо в категорії, наприклад, 5 команд, то одна команда попередньо проводить 4 поєдинки, тобто кожна команда з кожною. Рейтингово по кількості балів, набраних за всі поєдинки, виводиться перше-друге місце. І ці команди в фіналі виборюють кубок. Таку систему проведення змагань українські каратисти запозичили від іноземних колег. Ця методика вже кілька років практикується за кордоном. Наші колеги з Польщі вже декілька років проводять змагання за подібною формулою. І ці змагання, вони є дуже доброю практикою для спортсменів, саме в поєдинках. І ми розглядаємо його не тільки як захід заохочення, популяризації нашого виду і здорового способу життя взагалі, але як етап до підготовки до наступного чемпіонату світу, саме кумітістів, спортсменів, які виступають в поєдинках. Чемпіонат світу з традиційного карате відбудеться восени у польському Кракові. Щодо Кубку України, то його організатори планують зробити міжнародним. Попередньо згоду на участь у нинішніх всеукраїнських змаганнях вже дали каратисти з Литви, Чехії та Польщі. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. І 10 червня стартував 15-й футбольний чемпіонат «Євро-2016». У матчі відкритті на паризькому стадіоні «Стад-де-Франс» збірна Франції наразі грає з командою Румунії. Загалом 24 збірні впродовж місяця у 10 французьких містах змагатимуться за звання чемпіона Європи. Збірна України на груповому етапі зіграє під час Євро 3 матчі. Перший поєдинок відбудеться вже цієї неділі проти збірної Німеччини. Наступні матчі українців у Ліоні з командою Північної Ірландії та у Марселі з Польщею. Фінал Євро-2016 відбудеться 10 липня. У Хмельницькому спостерігати наживо за футбольними баталіями можна, зокрема, у кінотеатрі Шевченка на найновішому кінообладнанні на екрані у 116 квадратних метрів. Принаймні, таке повідомляє газета «Всім». А ми бажаємо українським футболістам результативних матчів і вболіваємо за них усією країною. На цьому наш випуск завершено, і нам залишилося лише попрощатися з вами із побажаннями всього найкращого.
навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом –